Розв'яжемо таке завдання. Визначте кількість протонів та нейтронів для нуклідів. Фосфор, магній, сульфур. Даються позначення протонного і нуклонного чисел. Запишемо ці позначення. А. П. Внизу 15, вверху біля символа хімічного елементу зліва 33. Б. Магній. Внизу 12 цифра, вверху 28. І В. Сульфур. Внизу 16, вверху 36. Вид атомів, який характеризується значенням нуклонного числа, називається нуклідом. В загальному вигляді символ нукліда можна записати таким чином. Елемент нижнє позначення Z, верхнє позначення літера А. Z означає протонне число, яке показує число протонів в ядрі атома і визначає заряд атомного ядра. А – це нуклонне або масове число, яке дорівнює сумі протонного числа і нейтронного. Для того, щоб здійснити відповідні розрахунки, нам необхідно записати формулу. Масове число дорівнює протонне плюс нейтронне число. N велике позначається нейтронним числом. Оскільки в нашому завданні пропонується визначити і число протонів, тобто Z, і число нейтронів, N, то з даного рівняння можна вивести, чому дорівнює значення N. N дорівнює A мінус Z. Тому по цій формулі ми можемо визначити число нейтронів. А тепер перейдемо до конкретного розгляду символів нуклідів, які нам запропоновані. Якщо ми подивимося на запис, то нижня цифра – це буде в нас протонне число, яке визначає число протонів. Тому можна зразу за цим значенням записати Z дорівнює 15. А це значить, що у нас є 15 протонів. Протон позначається літерою P із знаком плюс. P дорівнює 15. Число нейтронів ми порахуємо по формулі, яка зображена ось тут. Значить, N протонів буде дорівнювати від масового числа, а в нас масове число зображено зверху, ось, і воно у нас становить 33, необхідно відняти протонне число, яке в нас зображено нижче. 33 мінус 15 буде 18. Таким чином, в нукліді P1533 атомів фосфора буде 15 протонів і 18 нейтронів. Наступний хімічний елемент, нуклід його зображається, магній 1228. Аналогічно міркуючи, ми можемо зразу записати, що число протонів, можна в такому вигляді, буде дорівнювати 12, оскільки протонне число в нас зображене внизу і означає заряд атомного ядра і, відповідно, число протонів. Число нейтронів ми можемо порахувати відповідним чином. Від масового числа 28 відняти
протонне число 12. І в нас буде 16 нейтронів. Ну, точно так же можна порахувати число протонів і нейтронів в сольфері 1636. Протонів буде, запишемо, 16. Нейтронів, ну, можна було б іншою літерою написати, нолик, яке позначає число нейтронів. Ну, раз ми вже записали таким чином, то будемо придержуватися вже єдиного запису. 36. Масове число мінус протонне 16. Отримуємо 20. Таким чином, в нукліді S1636 буде 16 протонів і 20 нейтронів.